Ситуація в Селидовому критична. Військові кажуть про штурми зі всіх напрямків. Окупанти вже атакують Курахове. На Курщині є успіхи. Про останні подробиці з фронту далі. У випуску ви на фабриці новин. Мене звати Анна Ткаченко. Армія окупантів щосили штурмує Селидове. Ситуація на Покровському напрямку найгарячіша. Про це свідчить інформація генштабу. Тільки за добу у цьому районі українські військові відбили 55 атак. Основні зусилля росіян спрямовані на промінь та Селидове. Лейтенант ЗСУ з позовним «Алекс» називає ситуацію у місті близькою до критичної. Процитую суцільне місово та пекло ФПВ працюють ледь на роями по 10 одиниць на одну нашу броню. Наші екіпажі теж працюють на виснаження, лише один екіпаж мого товариша за добу відпрацював 116-ма дронами. За словами захисника Селидова, епіцентр бойових дій по всьому фронту. Каже, загарбники штурмують звідусіль. Піхота ворога просочується крізь щілини в обороні і закріплюється на позиціях. Нині в місті – тотальна сіра зона. У мережі з'явилося відео селидового, зняти з дрона. Подекуди можна помітити стопи густого диму. Вочевидь, окупанти не обмежуються лише піхотними групами, а обстрілюють місто зі всієї можливої зброї. Військовий з позивним мучною уточнює, що бої точаться за кожен будинок. За його словами, ЗСУ утримують частину позицій на півночі 11-го мікрорайону і на заході. При цьому певну ділянку мікрорайону вже захопили росіяни. Боєць стверджує, що підрозділи ворога мають вдосталь людей, артилерії та дронів. А поки всі уважно стежать за боями у Селидовому, окупанти в притул дібралися до Курахового і вже перейшли до штурмів. Це підтверджують захисники із 46-ї бригади ЗСУ. Кажуть, ворога атакує зі сходу наступає з боку Максимільянівки. При цьому українські військові зустрічають противника ще на підступах до Курахового. Зокрема, десант роззосередився по Максимільянівці та на дачному селищі Енергетик. Ось такий вигляд має Курахове після постійних бомбардувань з боку російської армії. Місто перетворюється в руїну. Лише одна авіабомба ворога знесла півбудинка – і подібних випадків багато руйнування насправді катастрофічні. Росія робить це навмисно, щоб спростити собі подальші штурми міста. Загарбники намагаються підійти до Курахового не лише із заходу, а й з півдня. Для цього вони наступають в районі Катеринівки. Військовий осман стверджує, що населений пункт під контролем України. Хоча там і багато російської піхоти. Також на цій ділянці росіяни хочуть прорватися в напрямку Єлизаветівки. Проте успіхів не мають. Хороші новини надійшли з Луганщини. Там українські військові в ніч на 25 жовтня уразили російські ЗРК Бук М3, а також знищили радіолокаційну станцію комплексу БУК-М2. Інформацію озвучив Генштаб ЗСУ. Зазначається, що цілі перебували на окупованій території Луганської області за кілька десятків кілометрів від лінії бойового зіткнення. Тим часом на Курщині українські бійці просунулися уперед. Про це повідомляють аналітики інституту вивчення війни. За їхніми даними, збройні сили мають успіхи на південному сході від Кореневого. Також українська армія наступала вздовж річки Снагость на північ від Дар'їного. На цій ділянці вдається утримувати зайняті позиції. А так виглядає так звана дорога смерті у Курській області. Відео опублікувала 82-га бригада. Це ділянка дороги протяжністю 14 кілометрів, яка перебуває під обстрілом українських військ. На цьому відрізку повсюди можна побачити знищену та обгорілу російську техніку вартістю на десятки мільйонів доларів. Серед металобрухту можна помітити ворожі БМП, БМД, бронетранспортери, танки та автомобілі. Зазначається, що найбільших втрат у цьому секторі зазнала 155-та бригада морської піхоти. Тихоокеанського флоту ЗС РФ. Друзі, на вашу думку, чи вдасться українському війську утримати завойований плацдарм у Курській області? Пишіть власні версії у коментарях. Росія запустила шахеди по Києву. Це вже 15-та атака від початку місяця. У ніч на 25 жовтня дрони заходили на столицю двома великими хвилями. Влада оголошувала повітряну тривогу двічі. Сумарно вона тривала 4 години. ППО збивала шахеди на підступах до Києва. Ліквідувати вдалося близько півтора десятка безпілотників, проте не обійшлося без наслідків. Зокрема, у Дарницькому районі уламки шахедів упали на землю і призвели до пожежі. Загорілася трава. Її оперативно загасили. У іншому районі рештки БПЛА пошкодили лінію електропередач. Вже вранці мешканці Києва знову чули вибухи. При цьому тривогу не оголошували. У столичних пабліках повідомили, що ці вибухи не становлять загрозу. Жахливі руйнування на Харківщині. Окупанти скинули на Куп'янськ термобаричний боєприпас ОДАБ 1500. У результаті загинула 73-річна жінка. Постраждали десятеро людей. Крім цього, у місті багато пошкодженої інфраструктури. Зокрема, понівечено двоповерхову торговельну будівлю, пошкоджено 12 кіосків, будівлі держустанови та дитячого садка, а також кілька житлових будинків. Дісталося і бурові на Ізюмщині. Спочатку росіяни скинули на селище Кабе, пошкодили приватні будинки, торговельні кіоски та приміщення лікарні. А потім ще й обстріляли борову із РСЗВ. Через це загинула 61-річна жінка. Пошкоджень зазнали і приватні будинки. Чи не найгарячіша нині саме на Донбасі? Ворог завдав ударів по балці Журавці у Луганській області. В результаті там загинув 68-річний чоловік. За даними начальника Артема Малисогора, армія РФ обстрілює населений пункт ствольною артилерією. Безпілотниками та градами страшні прильоти і на Донеччині лише за добу там загинули п'ятеро людей. Ще одна жителька дістала поранення. Найбільше ж постраждала Олексій Водрушківка. Там російський терор забрав життя двох мешканців, одна людина травмована. Окупанти били по цивільному об'єкту відділення нової пошти, пошкодили також адмінбудівлі. І крім цього, постраждали жителі зеленого та дачинського. Знову гучно на Запоріжжі армія РФ задала 326 ударів по 15 населених пунктах області. Вибухи лунали у малих Щербаках, Залізничному, Малітокмашці, Левадному та інших населених пунктах. Відомо про вісім випадків руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Люди цілі. Водночас влада області вже попереджає: у прифронтових містах і селах електроенергії взимку може і не бути взагалі. За цитую Івана Федорова. Я всім говорю, що ми маємо готуватися до того, що електрики не буде взагалі. Може, це не подобається, тому що ми оперуємо такими категоричними речами. Але давайте готуватися до найгіршого: буде краще, буде супер. Кінець цитати. Загарбники продовжують гатити по Дніпропетровщині. зокрема, вночі та вранці російська армія кілька разів атакувала Нікопольщину. Била артилерією, дронами та градами. Спалахнули дві пожежі, пошкодили інфраструктуру та анбінбудівлю, понівечені два автобуси. А в Нікопольському районі ще й посікло АЗС. Тим часом росіяни атакували серед місця Херсона, прилетіли у дах багатоквартирного будинку. Туди посіли ворожий снаряд. Він пробив покрівлю і влетів у квартиру. В оселі вибуло шибки, потрощило стіни, меблі та побутову техніку. Є поранені. Через уламки постраждали двоє херсонців похилого віку. Їм надали допомогу на місці. Крім цього, в області окупанти поцілили по критичній інфраструктурі, зокрема, вежі стільникового зв'язку. А ще по житлових кварталах та утівках. Загалом у регіоні різного роду травми отримали п'ять осіб. А у Дмитрівці на сусідній Миколаївщині через атаку БПЛА пошкоджено два приватні будинки та три автомобілі. Дісталося і Сумщині. Вночі та зранку армія РФ сім разів обстріляла область. Ударів зазнали Хотінська, Великописарівська, серединобуцька та Знобновгородська громади. Вночі шахеди збивали на Рівненщині, Львівщині, Вінничині та інших регіонах. Сумарно ППО ліквідувала 36 БПЛА із 63. Іще І ще 16 російських безпілотників локаційно втрачено. Щоби бути в курсі наслідків ворожих атак, підписуйтесь на фабрику новин. також підтримайте це відео лайком.